Ну ж ти їх проганяєш, якщо вони вже сіли їсти, то хай доїдають. Що там случилося? Ну а чого ти їх попроганяла? Камера, утізати мене та камера. Чого ти їх попроганяла? Будеш доїдати за ними? Ай, далі сидять на столі, окей. Ну то як ти їх прикормила, то щоб вони їли твої булочки? Німав. Вони вже всі по стульчиках посідали, хто куди. Бачиш, бачиш? А це ти, Леся, знову розбалувала. То може хай до нас їх заберемо ще в ліжко, хай з нами сплять. Не бійся. Леся тебе ще більше розбалує. Що? Знову свого язика висолопив. Що таке? Я не розумію турецької, чувак. Що в тебе з пикою, господи? Куди? Зараз палимо на гарячому. І хто це тут? Отак і живемо. Навколо одні коти. Якесь котяче нашестя. Бачив. Хочу вам показати нетипову Туреччину за межами центральних частин міста, де постійно йдуть якісь будівництва, лежать купи бут сміття, якісь такі зашарпані гаражі, всякі базарні такі точки. Не найестетичніший вигляд мають. Навіть собаки подалі від центру міста вже такі похудіші трошки. Зате маршрутки виглядають чистенько, комфортні, більш-менш новітні. Проїзд 2,75 на будь-якому транспорті, будь-то трамвайчик або маршрутка. В межах міста поповняєте карточку, прикладаєте і катаєтесь. Ось так от виглядає карточка тимчасова, а постійна і пластикова. Але і цю можна поповняти. Сьогодні 28 жовтня, субота, і в цей вихідний день ми вирішили поїхати на другий водоспад Дюден, який знаходиться вище того, на якому ми були попередній раз. Ну, вище на цілих кілометрів 10. Їхали хвилин 20 маршруткою через такі нетипові місця для Анталії. Але доїхали знову ж таки до ось такого туристичного місця, з якого влаштували базарчик зі усілякими вкусностями. Tickets, please. 80, да? Do you accept card? No, only cash. Only cash. Прошу, ваш квиточок. І над странний туристи хріє зжавіще в Анталії посвящає водопад Віденбар. Давленуємо. Гідрогеологічної системи. До речі, непоганий лайфхак для мандрівників, який я ще сам не випробовував на собі. Знаю, що за послугу перекладу і виправлення помилок можна пройти безплатно або в всіляких там ресторанах буває часто, знаєш, що виправляють меню. При бажанні можете натиснути на паузу і прочитати. Дуже корисна інформація про цей водоспад. Ми зайвий раз не будемо розповідати, ви самі все зрозумієте з цієї сторіночки. За вхід гроші взяти вони шарять, а прибрати бутилки пива на глибині по коліна чомусь не можуть. Продовжуючи тему платного входу. На що цікаво йдуть гроші за вхід? Знадобиться. Навколо водоспаду такий невеличкий парк з великою кількістю столиків, де, я так розумію, місцеві, як позаду мене, сімейка приїжджають з термосом, з усілякими харчами і роблять собі такий типу пікнічок на свіжому повітрі біля водоспаду. Зараз людей небагато,
Одразу бачите, за парканом проживають люди. Естетичний вигляд так званих прикрас, декорацій псують бетонні блоки, плити, якими скеровують напрямок течії. Мені це, чесно, не дуже подобається. Тут хтось через паркан пропонує гранатові ягодки. Нижче теж кафешечка. Бурлить водичка. Дуже гарний колір. Мабуть, тут колись добряче протікала ріка, колись давно. А це лишився від неї такий невеличкий струмочок. Бо видно, що омивалися ці скелі давно і дуже довго. І, мабуть, були навіть під водою. Сталактити говорять про те, що і тут потік води, мабуть, дуже довго стікав, утворюючи ось такі кам'яні сосульки. Ще не доходячи до водоспаду, ми ось проходимо під ось такими навесними скелями. Ну і ось, власне, такий от водоспад. Леся Мавпочка лізе в печеру заради хорошого кадру. Що там? З циками воняє? До речі, тут дуже класна акустика. Зовсім немає ніякого ехо. Дуже класно поглинається звук в тріщинах стін. А одразу над водоспадом є ось такий печерний тунель, в який ми зараз пірнаємо і рухаємось по печері з ось такими оглядовими балкончиками. Підлога просто до блиску вишарпана ногами туристів. Вау! Тут цілий майданчик виритий в скелі. Щойно підходячи до цього балкончика, виходила дівчина на зустріч і привіталася звичною для нас фразою «Слава Україні!». І це вже не вперше в Анталії таке зі мною трапляється. Завдяки футболочці, яку мені подарувала сестра. Олька, привіт тобі з-під водоспаду. Яка твоя оцінка даній туристичній принаді? За те, що не прибирають сміття, то мінус, звісно, а так, то на четверочку. На четверочку. А краєвиди, то 5+. Але що створила природа. Особисто моє враження таке, що цей водоспад буквально трішки більший водоспаду в Софіївці, в Умані. Ну, я маю на увазі об'ємами води, які спадають. Тобто річка доволі така мілка. Проходили повз бабулю, яка продає гранати, і вирішили, так як сезон, купити декілька. Вони настільки стиглі, аж репаються. Відкриваються. Тупо репаються і відкриваються, як попкорн. Таких 4 штуки. Це 21 гривня. Тобто менше долара. Якщо мені не зраджує пам'ять, сьогодні республіканський день. Republic Day. День республіки, чи як то назвати. Ось можете побачити, що все увішано портретами Ататюрка, прапорами. Минаючи прохід на цю територію, шманають всіх. Поки що йде саундчек. Навколо тупо все увішано прапорами з турецькою символікою. Через місяць адаптації вони нарешті все-таки приручилися. І ось цей сам вилазить вже на руки.
хоча ще недавно шипіли, як дикі тварини. А тим часом мамця сидить на порозі і спостерігає за порядком, щоб ніхто тут нікого не ображав. Ну, Леся, що ти знову ти починаєш з ними обмінюватись бацилами? А я навіть не доторкнулася, так що? Ти брешеш, на камері все видно. Не доторкнулася, я вас почувствую. Ну. О, тепер ти тут.